У процесі децентралізації повноваження органів місцевого самоврядування щоразу розширюються, що має наслідком і чималу відповідальність. Аби не помилитися та зробити правильні кроки до розвитку громади, слід вивчати досвід інших успішних ОТГ та з нагоди ділитися своїм. Волинь, стверджує радник з просторового планування Катерина Степчук, має чим хизуватися. Неймовірні результати у нас в Княгининівській ОТГ, яка провела успішні в 2018 році земельні аукціони, виручила мільйони, там понад 6 мільйонів додаткового надходження до бюджету, а це спроможність громади водночас зростає. В порівнянні з містом Луцьком ці результати надзвичайно великі. Місто Луцьк навіть відпочиває в цій ситуації. Серед успішних – також Люблинецька, Павлівська, Поворська та Дубівська ОТГ. Цей навчальний тур вже не перший, каже радник з комунікацій Центру розвитку місцевого самоврядування Олена Кузьмич. Адже на Волині є такі родзинки, які представники ОТГ інших областей вже запозичили і успішно втілюють у життя. Приїздили громади, вони знайомилися з досвідом волинських лісників і як лісники співпрацюють з об'єднаними територіальними громадами. Їх, наприклад, вразила така тема, як шкільні лісництва, коли діти з маличку дізнаються, як захищати природу, як допомагати природі. В основному – землевпорядники. У рівненській команді, що прибула переймати досвід Волині. Радник з просторового планування тамтешнього Центру розвитку місцевого самоврядування Олександр Продат говорить, що черпати знання управління земельними ресурсами волинських колег для них за честь, адже не раз начувані успіхами місцевих ОТГ. Різні є шляхи ефективного використання і треба дивитися в кожному випадку краще. Да, звичайно, деякі громади є спокуса відразу по 2 гектари передати всім, віддати, але ми їх націлюємо на те, щоб вони стратегічно мислили і ефективно використовували землю навіть на перспективу. Тож, найкращі практики волинських ОТГ вкотре роз'їдуться районами інших областей та стануть прикладом успішного розвитку громад. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.